Доброго дня, шановне товариство. Розпочинаємо земельні торги у формі аукціону з продажу права оренди та у власність земельних ділянок, що розташовані в межах населеного пункту міста Южний Одеської області. Переходимо безпосередньо до торгів. Я коротенько нагадаю, що пропонується право оренди терміном на 49 років, ділянка площею 1,5746 гектара. Ділянка розташована в другому мікрорайоні місто Южний Одеська область. Стартова ціна продажу лоту, тобто стартовий розмір річної орендної плати 822555 гривень 29 копійок без ПДВ. Я вам бажаю активно, впевнено і лише до перемоги. І так прошу пропозиції в залі. 822555 гривень 29 копійок раз. 826,187 копійок раз. 400 000. Ваша цінова пропозиція прийнята і вона складає 1,402,457 гривень 27 копійок. 600 000. Ваша цінова пропозиція прийнята. Пропонується право оренди терміном на 49 років на ділянку площею 1,5746 гектара. Ділянка розташована в другому мікрорайоні міста Южне, Одеська область, в межах населеного пункту. Ділянка призначена для будівництва та обслуговування багатоповерхового житлового будинку, а саме для будівництва 9-поверхового 8-секційного житлового будинку. За номером 2, за номером 3, а також учасник за номером 4 має право взяти участь в торгах. Цінова пропозиція з голосу. Взяти участь по вищій ціновій пропозиції. Наступна ціна може бути збільшена як мінімум на крок торгів і складатиме 2,607,501 гривня 81 копійка. До завершення торгів рівно 1 хвилина. Учасники, визначаємось. Я нагадаю, що пропонується право оренди терміном на 49 років на ділянку площею 1,5746 гектара у другому мікрорайоні. Учасник за номером 1, наскільки ви готові вище запропонувати цінову пропозицію? Одне підняття картки і ви можливий орендар. Учасник за номером 2, це ваше остаточне рішення, вам не буде шкода за непридбаний лот. Учасник за номером 3, останні секунди, і так 2,6,587 раз, учасник за номером 3. 2,6,6,4,57.
39 разів, учасник за номером 4. Учасник за номером 3 – 2 мільйони 615, 727, 37 разів, учасник за номером 3. 2 619, 840, 15 разів, учасник за номером 4. Учасник за номером 3 – 1, 2, беремо участь. І так, шановне товариство, до завершення торгів 5,5 хвилин. Наразі найвища цінова пропозиція знову таки запропонована учасником за номером 4. І вона складає 2 мільйони 619 тисяч 840 гривень 15 копійок. Час спливає швидко, до завершення торгів 4 хвилини. Два удари молотка. Учасники, визначаємося, приймаємо рішення. Я вже бачу пропозицію учасника за номером 4, який 2 мільйони 628 65 гривень 71 копійка раз. Учасник за номером 4. Учасник за номером 2. Втрачаєте можливість стати орендарем земельної ділянки. Так, увага, лічені секунди. Учасник з номером 1. Учасник за номером 3. Останній шанс підняти картку, взяти участь в торгах по вищій ціновій пропозиції і стати орендарем земельної ділянки. Це ваше остаточне рішення. Учасник за номером 2. І так, увага, учасник з номером 4, підтверджуємо свою пропозицію, бо називаємо вищу. Останні секунди, коли учасник за номером 1, за номером 2, за номером 3 мають право взяти участь в торгах по вищій ціновій пропозиції. Увага, торги підходять до завершення. 2 мільйони 644 тисячі 516 гривень. 2 мільйони 648 629 на раз, учасник за номером 3. І так рухаємося далі. 2 мільйони 648 тисяч 629 гривень 61 копійка. Наразі запропонована найвища цінова пропозиція залі торгів учасником за номером 3. Наступна ціна 2 мільйони 652 тисячі 742 гривні 39 копійок. Хто з нею готовий, прошу піднімати картку. Учасники, визначаємося. 2 мільйони 648 тисяч 629 гривень 61 копійка. Найвища наразі в залі торгів запропонована пропозиція учасником за номером 3. Учасник з номером 1, учасник з номером 2, учасник з номером 4. Визначаємося, беремо участь в торгах і стаємо переможцями земельних торгів. Наступна цінова пропозиція 2 мільйони 652 тисячі 742 гривні 39 копійок. Наступна цінова пропозиція 2 мільйони 652 тисячі 742 гривні 39 копійок. І так, увага, 2 мільйони 648 тисяч 629 гривень 62 мільйони 652 тисячі 742 гривні 39 копійок раз, учасник за номером 4. До завершення торгів чуть більше 5 хвилин. І так, 2 мільйони 652 тисячі 742 гривні 39 копійок пропонує учасник за номером 4. Учасник за номером 1, будь ласка. Учасник за номером 3, якщо ви згодні заплатити вищу цінову пропозицію, будь ласка. І так, я нагадаю, пропонується право оренди терміном на 49 років на ділянку площею 1,5746 гектара. Ділянка розташована в межах населеного пункту міста Южне, 2 мікрорайон, Одеська область. Ділянка призначена для будівництва та обслуговування 9-поверхового 8-секційного житлового будинку. Учасник за номером 4 чітко впевнено тримає картку з номером, повернутим до ліцитатора. Цим дає згоду платити наразі найвищий розмір річної орендної плати, що складає 2 мільйони 652 тисячі 742 гривні 39 копійок без ПДВ. Шановні учасники, якщо у вас є пропозиції, повідомляйте нам або підняттям картки, або озвученням цінової пропозиції з голосу. І так, учасник за номером 1, я знову в останній вас запитую, наскільки кроків ви готові вище запропонувати цінову пропозицію? Вам не буде шкода за непридбаний лот? Учасник за номером 2, я знову в останній вас запитую, наскільки ви готові вище запропонувати цінову пропозицію? Це ваше остаточне рішення? І так, учасник за номером 3, якщо у вас є пропозиція, будь ласка, ви ще маєте час нам її запропонувати. Наскільки кроків ви готові вище запропонувати цінову пропозицію? Будь ласка. Наступна ціна 2 мільйони 656 тисяч 855 гривень 17 копійок. Якщо ви згодні, прошу піднімати картку. Шановні учасники, час пішов на відлік секунд. Учасники за номером 1, за номером 2, за номером 3. Визначаємось. Останні секунди, до останнього третього завершального удару молотка. Буквально лічені секунди. І там учасник за номером 1, за номером 2, за номером 3 є ще час для взяття участі в торгах по вищій ціновій пропозиції. Наступна цінова пропозиція 2 мільйони 656 тисяч 875 гривень 17 копійок. Якщо ви згодні, прошу піднімати картку або озвучити цінову пропозицію з голосу. Увага! Торги підходять до завершення. 2 мільйони, учасник з номером 4 підтверджує нам або називає вищу. 2 мільйони 652 тисячі 742 гривні
39 копійок. 3 продано. Лот продано учаснику за номером 4. За ціною 2 652 742 гривні 39 копійок без ПДВ. Шановне товариство, проведення торгів по даному лоту завершено. Прошу привітати переможця торгів. Учасникам дякую за участь. Прохання до всіх залишитися оформлення результатів торгів. Оксана, я віддаю. Заходьте ще. А ми підходимо. Тільки... Дякую, що ви повернулися. Дякую.